Так, ось сьогодні ось і чернісік. Іди сюди, іди сюди. Дивись сюди. Чернісік нашій з лисінкою. Ось такий він величенький. Хлопик. Да? Ти Тарзан? Ти кусять хочеш. Щас. А ти хороший? Щас ми мамку подоїмо. А ти хороший? Хороший, хороший. Тут цвіта нема. А ми щас кричимо. О, о. Ось ось такий наш чернісік. Я читаю, він хороший. Да, дивіться, а він сказав, хороший. Кусять він хоче. Ладно, давай. Да.